та світу, дізнайтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Епідемія чи пандемія? Нові хворі на коронавірус у Європі. Як захиститися? Небезпечні ігри. У Дніпрі хлопчик ледь не загинув від вибуху, де дитина знайшла снаряд. Криза біженців. Туреччина відкрила кордони в ЄС десяткам тисяч мігрантів. Що це означатиме для Європи? Всесвітня організація охорони здоров'я оцінила ризик поширення коронавірусу у світі як дуже високий. Про це сьогодні заявив голова організації. Тим часом кількість хворих зростає. Тільки в Європі зафіксовано майже 900 випадків зараження. Тетяна Логунова продовжить тему. Напівпорожні полиці з крупами, консервами та іншими продуктами довготривалого зберігання. Такий вигляд нині мають супермаркети німецького Хайнсберга. У цьому окрузі масштабний спалах коронавірусу. Інфіковані майже 40 жителів. Підозрюють, що усі вони заразилися від подружжя, яке вело активне соціальне життя. Утім, де вірус підхопила ця сімейна пара, і досі загадка. Так званий нульовий пацієнт нам невідомий, і я дуже сумніваюся, що ми його знайдемо. Про перші випадки зараження повідомляють також інші міста Німеччини. У Гамбургу, наприклад, захворів дитячий лікар. У Бонні коронавірус діагностували у працівника школи. Усім, хто контактував із цим чоловіком, ми запропонуємо пройти тест. І поки не отримаємо результатів, будемо просити школярів і учителів залишатися вдома на карантині. Узяти під контроль поширення вірусу намагається кризовий штаб, до якого входять урядовці та інфекціоністи. Одне з перших рішень – обов'язковий контроль усіх пасажирів, які літаками прибувають з Південної Кореї, Японії, Італії, Ірану. Бути пильними і негайно повідомляти про пасажирів із симптомами гострої респіраторної хвороби просять і провідників потягів. Окрема рекомендація стосується проведення масових заходів. Кризовий штаб звернувся до організаторів виставок і концертів з проханням оцінювати усі ризики. Перша відмова вже є у Берліні. Скасували проведення найбільшої у світі туристичної виставки. Вона мала відкритися наступного тижня. Не буде цієї весни традиційного женевського автосалону. Його теж скасували через загрозу поширення коронавірусу. Нам шкода оголошувати про скасування автошоу. Та абсолютним пріоритетом для нас є здоров'я його учасників. Це форс-мажор. На сьогодні у Європі зафіксовані майже 900 випадків захворювання. Більшість із них у Італії. Там на карантині цілі міста, усі виїзди і в'їзди до так званої червоної зони заборонені. Місцеві викладають у соцмережі свої відеощоденники. Так, ми щойно закінчили тренування. Ірена, як ти? Чудово. Тим часом Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно підвищила ступінь ризику поширення коронавірусу в світі. Тепер він дуже високий. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Багаті теж плачуть. Через коронавірус у США різко падають біржові індекси. У зв'язку з цим найзаможніші люди планети тільки поточного тижня втратили 444 мільярди доларів. У кого збитки найзначніші і наскільки схудли гаманці відомих українців, втрати сильних світу цього підраховував Дмитро Онопченко. Тиждень, що минає, для фондового ринку США – найневдаліший з часів фінансової кризи 2008-го. Основні біржові індекси падають так стрімко, що впору вже говорити про паніку. Всі настільки стривожені можливими наслідками спалаху коронавіруса для світової економіки, що американський промисловий індекс Dow Jones напередодні знизився аж на 702 пункти. А вартість акцій 500 найбільших компаній американського ринку впала на 10%. Все це призвело до того, що 500 найбагатших людей планети. Хтось із них володіє цими підприємствами, хтось просто їхні акції купив, а зараз вони впали в ціні. Всі разом лише за цей тиждень збідніли, навдумайтеся, 444 мільярди доларів. Причому список невдах очолюють якраз ті, кому найбільше заздрили. Троє найбагатших людей світу – глава корпорації Amazon Джеф Безос, співзасновник Microsoft Білл Гейтс і генеральний директор французької Луї Вуйтон Бернар Арно – разом втратили приблизно 30 мільярдів доларів. Це майже вдвічі більше, ніж Україна винна МВФ і всім зарубіжним кредиторам. Глава компанії Tesla Ілон Маск, а у нього було 25-те місце в рейтингу найзаможніших людей планети, і попри це постійні фінансові проблеми, втратив цього тижня 9 мільярдів доларів. Так подешевшили акції компанії.
компанії. Засновник Facebook Марк Цукерберг враз позбувся понад 6,5 мільярдів. А власники Google, засновники компанії Alphabet Ларі Пейдж і Сергій Брін на двох не дорахувалися 12,5 мільярдів. Ще цікаво, збитки російських олігархів теж оцінюють мільярдами. За даними Forbes, п'ятеро найбагатших росіян лише за день втратили через коронавірус 6 мільярдів доларів. А ось найбільші українські бізнесмени втратили порівняно небагато – від 2 до 5 мільйонів доларів кожен, а хтось і зовсім нічого. І розоритися через коронавірус їм точно не судилося. А от що буде далі, навіть провідним американським інвестиційним банкірам передбачити складно. Видання Wall Street Journal поговорило з багатьма із них і пише сьогодні: на ринку розгубленість, і навіть найбагатші люди світу зараз не знають, покращиться ситуація, чи негативні тенденції тільки посилюватимуться, і вони позбудуться ще більших статків. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Дніпрі в руках 8-річного хлопчика розірвався снаряд. Дитина втратила руку. Доки постраждали на операційному столі, слідчі з'ясовують, де він знайшов вибухівку. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти. 11-та година ранку. На житловому масиві «Червоний камінь» – потужний вибух. Слышав сильний. Знаєте, от як шараси, коли розривається, такий мощний. Як стало відомо, у руках 8-річного хлопчика, ймовірно, розірвався снаряд часів Другої світової війни. Усе сталося на очах у Любові Тихонової. Жінка розповідає, з онукою почули дитячий крик. Він був в шоковому стані, абсолютно білий. І ми одразу ж не зрозуміли, що у нього там щось ранене. Смотрю, з рукава капає кров. Я говорю, ручку вверх подними, ну, щоб не капало. Он послушно підняв ручку, сел і кричить. Ми підлетіли тут же. Я смотрю, уже з окон всі повилазили. Всі наші сусіди вже смотрели, що случилось. І я бачу, у нього руки нету. Одна ручка є, а от рукавчик, так все, і ручки нету. Це було, звісно, жутко. Очевидці до прибуття швидкої допомоги самотужки наклали шину на руку, щоб зупинити кров. За кілька хвилин медики забрали постраждалого. Уже в реанімації обласної дитячої лікарні життя хлопчикові рятували одразу 3 бригади – хірурги, травматологи і реаніматологи. Операція тривала понад 4 години. Дитину тяжко поранило осколками, посікло ноги, тулуб, обличчя. Ліву руку довелося ампутувати. Дитині проведен гемостаз. На операції був виявлен поранення слезінки, яке давало кровотечу. Рани черевної порожнини зашиті. Проводиться ампутація остатків кінцівки. Верхня, середня третина. На місці працюють слідчі. Вибух стався у проході між двома будинками. За словами самовидців, хлопчик тримав у руках пакет. Мальчишка сидел в пакетике, что-то там пакет, то ли сумка, смотрел, разбирал там, отвлеклась на секунду и взрыв. Он побежал, упал, тут люди быстренько. Стан хлопчика залишається тяжким. Лікарі жодних прогнозів не дають. Що спричинило вибух, зараз з'ясовують слідчі. Справу кваліфікують як недбале зберігання вогнепальної зброї або бойових припасів. Правоохоронці опитують очевидців. Поки невідомо, де саме потерпілий знайшов вибухівку та хто її власник. Галина Якушко, Олена Мандарюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал «Інтер», Дніпро. Захистити аграріїв. Українські фермери закликають владу запровадити нові обмеження на імпорт мінеральних добрив та сировини. Чим іноземна продукція загрожує Україні? Про це в матеріалі моїх колег. На ринку мінеральних добрив головним конкурентом українських виробників є Росія. Сусідня держава має недорогий газ. Це головна сировина для такої продукції. А отже, може експортувати добрива за вартістю вдвічі дешевшою. За таких умов вітчизняні заводи ледь не зупинилися, а російські виробники тим часом почали нав'язувати українським аграріям завищені ціни. Українським производителям конкурувати з производителем російським дуже складно. Тому всі захисні міри треба розглядати, приймати і внедряти. Щоб захистити внутрішній ринок, торік Україна запровадила ембарго на російські добрива. Та Федерація свою продукцію почала постачати обхідними шляхами через інші країни, приміром, Білорусь. Тож тепер представники хімічної галузі кажуть, треба вдаватися до нових обмежень. Наприклад, квоти на поставляння тих чи інших речовин. Ми посчитали, що, допустимо, ми можемо фосфорних удобрень произвести порядка 50% для общего. 40-50% оставили за своими предприятиями, остальное квоти
предлагаем на весь мир. Ці виклики аграрії разом із хіміками обговорили на зустрічі в Одесі. Фермери зазначили, через природні умови з кожним роком їм треба вносити щораз більше добрива у ґрунт. Водночас імпортери погрожують високими цінами на продукцію, тож закликають захистити вітчизняне виробництво. Безумовно, надзвичайно було б добре, якби була внутрішня протекціоністська політика до вітчизняного виробника, і щоб аграрій мав доступ до якісних та дешевих добрив та інших речовин. Нужно поддержать своего товаропроизводителя. Почему? Потому что покупая, неважно где удобрение, мы финансируем то государство, откуда мы покупаем его. А мы должны финансировать свое государство. Хіміки кажуть, захисні заходи працюють. Наразі вітчизняні промисловці збільшили масштаби виробництва і змогли знизити ціни на азотні добрива на 30, а іноді на 40%. Окрім того, хімвиробники запустили програму пільгового кредитування на закупівлю вітчизняних добрив. Передусім, це зацікавить дрібних фермерів, яких власних оборотних коштів не завжди вистачає. Кредит на оборотные средства в любом банке Украины сегодня стоит 17-18%, то по нашей программе, в зависимости от срока, это будет на 5-7% дешевле. Если этот срок кредита маленький, до 2-3 месяцев, это может быть практически под 0-0,1% ставку. Это реальность. На одеському зібранні підприємці зауважили, такі пільгові програми вже діють по всій країні. Раніше подібна зустріч відбулася в Черкасах, як і того разу її організувала Федерація роботодавців України. Если еще в этом вопросе политика государства будет не просто там такая, прям скажем, там незаметная, а будет серьезная, целевая, долгосрочная в помощи производителям и в помощи аграриям, это будет все то, что мы хотим. Федерация работодателей именно на это нацелена, чтобы эти позиции отстаивать и выстраивать на долгосрочной основе. Утім, величезною проблемою для вітчизняного виробника все-таки залишається прихований російський імпорт добрив. Якщо не вжити термінових заходів, уже завтра це може вдарити по флагману економіки – аграріях. Тож, уже наступного тижня питання запровадження відповідних квот розглядатиме Міністерство розвитку економіки. Олена Полулях, Сергій Ковтун, подробиці, телеканал «Інтер». Земельна реформа призведе до знищення вітчизняного села, і вільна конкуренцію з іноземними фермерами стане неможливою. Про це говорила на Всеукраїнському земельному з'їзді в Одесі. Чи вдалося знайти шляхи подолання проблеми, знають наші кореспонденти. До Одеської юридичної академії з'їхалися юристи, фермери, представники землевпорядних організацій місцевого самоврядування. Всеукраїнський земельний з'їзд зібрав майже 200 гостей. Головне питання – проведення земельної реформи. Народні депутати від опозиційної платформи «За життя» запропонували найбільшу кількість правок до законопроєкту про ринок землі, бо вважають його стратегічним. Відкриття цього ринку і те, що про що говорять зараз представники Кабінету міністрів, що начебто це дасть мультиплікатор зростання валового внутрішнього продукту десь біля 0,8%. Я вважаю, що це абсолютно неадекватно, якщо говорити економічно, тому що ми втрачаємо земля, це не просто товар, це невідновний товар, і це надбання всього українського народу, яке з великою долею вірогідності перейде в просто в приватні, а в іноземні приватні руки. Немає жодних запобіжників того, що якщо дозволяти юридичним особам купляти, як вони пропонують, до 10 тисяч гектарів землі, от тільки вдумайтесь, це за різними оцінками, це біля 20 мільйонів доларів. Якийсь фермер, скільки фермерів на Україні можуть собі дозволити на сьогоднішній день викуп такого розміру земельного паю. Законопроєкт треба доопрацювати, кажуть аграрії, адже конкурувати з великими іноземними господарствами не зможуть. Ми можемо недополучити ресурс земельного банку, тот, на який ми рахуємо. Тобто ми рахуємо увеличувати, да, там, допустим, якийсь ресурс за счет там оренди, плати, да, то есть или какой-то поддержки. То есть, а если придут иностранные какие-то капиталы, то есть, которые будут быстро и монотонно все скупать, то ми, ну, будем где-то позади. Якщо говорити про мораторій на продаж, то необхідно розділити державні землі та приватні, зазначили учасники з'їзду. А відкривати земельний ринок можна лише після розпаювання. Я коли проаналізувала стоїмость, ту нормативно-грошову оцінку, за якою сьогодні пропонується продаж землі, я вам скажу, що там, наприклад, пасовища, знаєте, яка нормативна грошова оцінка? Від 1500 гривень.
Від 1,5 по областям, від 1,5 до 5 по областям. Тобто у нас земля государственной собственности може розпродатися і не закрити навіть дырку в бюджеті на один год. Ми категорично, ми дуже часто говоримо про те, що ми категорично проти зараз розпродавати государственную землю. Во-первых, не закінчився процес розпайовки. Хто має на це право, хто не має, але вона государственна. Після слухань учасники Всеукраїнського земельного з'їзду сформулювали декларацію до Верховної Ради. Головні тези, в яких зійшлися юристи, земельники і чиновники – не допустити порушення конституційного права народу розпоряджатися землею України та монополізації земельних ресурсів іноземцями, захистити вітчизняного виробника і сформувати прозорий ринок землі. Автори декларації переконані, коли законопроєкт доопрацюють, його мають винести на всенародне обговорення. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Одеса. Оборудка в Генеральній прокуратурі. Громадська організація «Стоп корупція» звинувачує Офіс ГПУ у корупції. Про що йдеться, дивіться далі в матеріалі. Ранок для працівників Генеральної прокуратури України виявився доволі неспокійним, бо під стінами установи розгорнули акцію протесту. Вимог у активістів декілька, зокрема припинити корупційні оборудки та кулуарні домовленості між прокурорами. В першу чергу, мабуть, ми як громадські активісти вимагаємо порядку, щоб було в нашій країні порядок, щоб закінчились рейдерські захоплення, можна сказати, законні рейдерські захоплення в лапках підприємств. Піднімаємо питання Миколаївського суднобудівного заводу «Океан». На сьогоднішній день нам стало відомо, що Генеральна прокуратура України робить все можливе, щоб завод довести до банкрутства. Замість того, щоб навпаки допомагати підприємству сьогодні жити і заробляти, вони зараз виконують якісь, на нашу думку, замовлення на знищення підприємства. У нас є підозри, що цей завод просто готують для продажу інвесторів саме з Росії. Підприємство «Океан» у Миколаєві довгі роки було флагманом суднобудівної галузі. До того його колишній власник, російський бізнесмен Ігор Юсуфов, навмисне довів компанію до банкрутства. 2018 року від підприємства фактично залишились тільки стіни. Рятувати вітчизняне виробництво кораблів взявся українець Василь Капацина. За рік він створив понад 700 робочих місць, а завод «Океан» почав виконувати міжнародні замовлення. Однак за рішенням прокурорів ГПУ майно підприємства заарештували, не пояснюючи причин. Кстати говоря, спад промышленного производства в Україні продовжується 8 місяців поряд. 8 місяців поряд продовжується спад. Вопрос, откуда возьмется валовый внутренний продукт. Поэтому однозначно нужно специально разобраться в этом вопросе. В організації «Стоп корупція» запевняють, дії прокурорів зумовлені нечисними домовленостями з минулим власником. Активісти вимагають, щоб ті пояснили зв'язки з російським бізнесменом. І з цим питанням мітингарі спробували потрапити в приміщення відомства. Однак це їм не вдалося. Ми хочемо, щоб вийшов саме білорус точно не вийшов, він вийде прийомним. Після галасливої суперечки лише трьох людей запросили на зустріч у Генпрокуратуру. Діалог між громадськими діячами і чиновниками відбувся вже без камер. А про результати переговорів розповіли трохи пізніше, уже біля стін Офісу Президента. Прийшли на прийом до пана Білоуса, до пана Гончаренка, для того, щоб вони пояснили свої дії, які, чому вони вчиняють, чому вони арештовують майно підприємства. На що ми отримали відповідь пана Білоуса, пана Гончаренка, що вони не хочуть спілкуватися з громадою. За інформацією «Стоп корупції», прокурори Білоус і Гончаренко є кураторами тепер уже колишнього голови Офісу Президента Андрія Богдана. І саме на це має звернути увагу генпрокурор Руслан Рябошапка. Окрім того, у «Стоп корупції» закликають генпрокурора припинити ігнорувати чинного власника заводу. І з такими закликами прийшли до глави держави. Ми хочемо звернути увагу руководства нашої країни, руководства прокуратури на той безпреділ, який творять в Миколаєві. Мені хочеться звернутися до президента. Коли нарешті будуть виконувати Конституцію України? Коли будуть прокурори, судді працювати по законам і жити по законам, а не по поняттям? На захист Миколаївського суднобудівного заводу «Океан» стали не лише громадська організація «Стопкор». До акції готові приєднатися і робітники підприємства, а їх близько тисячі. Люди обурені тим, що в Генпрокуратурі замість підтримувати українського виробника лобіюють інтереси колишнього власника заводу, російського бізнесмена і політика Ігора Юсуфова. І якщо ситуація не зміниться, активісти обіцяють масштабні акції. Для того, щоб донести до відома керманичів держави ті злочини, які роблять генеральні прокурори,
кладучи на лопатки стратегічне підприємство «Карабелів» у Миколаєві «Океан». В свою чергу, продовження арештів якраз і спрямоване на те, щоб відбити всіх клієнтів, які мали замовлення і давали замовлення даному підприємству. Зараз мова йде про тисячі робочих місць і про взагалі стратегічне репутаційне підприємство, яке може на даний час одне будувати великі кораблі не тільки для українського флоту, а і для флотів інших країн. Тобто така міжнародна репутація. Ми намагаємося нашу позицію донести. Віталій Ткачук, подробиці, телеканал «Інтер». Масштабні спортивні змагання провели у столиці. До третьої річниці створення національних дружин у Київ з'їхалися учасники з усіх куточків країни, змагалися в різних видах спорту. Тож, хто переміг і які були емоції, розкажемо в матеріалі. Більше як сотні учасників з усіх куточків країни. Загалом 13 команд, близько 10 дисциплін. Від збирання і розбирання зброї до традиційних спортивних змагань. Загальнофізичні вправи були, це чоловіковий біг, це жим лежачи на швидкість, на кількість раз за визначений час, зборка-розборка автомата та стендова стрільба. Більшість учасників і глядачів ось у таких футболках із написом «Національні дружини». Громадську організацію створили 3 роки тому. Саме до цієї дати і приурочили змагання. Їх проводять у спортивному залі національних дружин. Це, безумовно, соціальні зали, тому що в кожному залі є завжди групи. Це або там діти загиблих, або діти там соціально незабезпечених там верств. Групи, які абсолютно безкоштовно мають можливість навчати тренуватися по різним дисциплінам. Головна мета змагань – розвиток української молоді. Дати відчуття молоді власної сили, дати відчуття командності, направити енергію молоді на позитивні речі, на соціальні проєкти, захисні і фактично формувати здорову українську молодь з завтрашнього дня. Її таки формують через змагання. 8 найкращих команд, приміром, потрапили у стадію плей-офф. Там команди вже помірилися силами в октагоні у форматі групових боїв. Вийшла в фінал 2 команди – це з Києва і з Дніпра. І вони в фіналі будуть вже там відстоювати своє місто. Тренуємо щодня і завжди готові до бою. Єгор – капітан команди з Дніпра. Перед фіналом хлопець трохи хвилюється, бо в бою участі не братиме. За тиждень до змагань сильно пошкодив руку. Тепер ось доводиться проводити таку розминку. Ми, коли тренуємось, ми також трішки підключаємо боротьбу. У фіналі повинен виграти сильніший. І ось за кілька хвилин команди заходять у октагон. Навколо сотні глядачів. Рефері теж уже на своєму місці. Розпочинається фінал. У підсумку перемогу вибороли дніпряни. Віктор Волков, Олексій Гребінко, подробиці, телеканал «Інтер». Держава та бізнес можуть залучити понад 30 мільярдів доларів інвестицій у розвиток залізниці. Про це говорили на зустрічі щодо реалізації проєкту «Високошвидкісні магістралі». Що саме пропонують і як Україна може з'єднати Китай і Євросоюз, дивіться у матеріалі. З'єднати Схід і Захід і відновити історичний шовковий шлях. Уже не перший рік українські фахівці працюють над реалізацією проєкту «Високошвидкісні магістралі», який з'єднає залізницею Китай і Євросоюз, а Україна стане транспортним вузлом. Це проєкт національний по своїй суті. Неоднократно вже поступали пропозиції в наш адрес у готовності і заінтересованості к інвестуванню. Проект предполагає мінімум 30 мільярдів доларів. Сотні тисяч тонн товарів, десятки тисяч пасажирів, розвиток вітчизняного машинобудування. За оцінками експертів, проект може принести Україні понад 75 мільярдів доларів доходу. Буде з'єднувати за допомогою високошвидкісної залізничної магістралі західну частину Китаю від міста Урумчі. І через Україну точки входу в районі Одеси будуть, точки виходу на західному кордоні, західніше Львова, буде з'єднувати Китай з Євросоюзом. Таким чином ми опинимося на шляху потужного транзиту товарів між 2 найбільшими ринками світу. Як реалізувати проект на зустрічі у столиці, обговорили фахівці, експерти, бізнесмени та чиновники. Зазначений проект без сумніву, надасть можливість створення
величезна кількість нових робочих місць. Мова йдеться на сотні тисяч робочих місць. Величезні додатки, податки до держави і зрост ВВП. Обрахування є, напрацювання є, все вже готове. І найближчим часом все вже буде запрезентовано керівництву держави та уряду. На сьогоднішній день долучена Академія будівництва. Ми, як генеральний проєктувальник, я маю на увазі Київський промбудпроєкт, сформував групу організацій, які на цьому етапі спроможні дати імпульс цьому проєкту. Вартість нового залізничного шовкового шляху оцінюють у понад 180 мільярдів доларів. Розробники наголошують, інвестувати готові вже багато країн, адже наш проект значно дешевший і швидший, ніж пропонує Росія. Ми дали пропозицію по присвоєнню статусу національний. Это позволит нам вести и отстаивать интересы Украины как геополитического лидера в этом пространстве. Главная проблема – это первый шаг президента. И, пользуясь моментом, я обращаюсь к Владимиру Александровичу. Мы можем сделать совместно, только совместно, власть, машиностроители, представители реального сектора экономики и общественность. Вот три стороны, которые могут что-то сделать, сдвинуть. Розробники вже представили варіанти вибору трас магістралі і запропонували включити їх у генеральну схему планування території України. Олексій Пшемиський, Олена Логінова, подробиці, телеканал «Інтер». Кордони відкрито. Туреччина більше не стримує біженців зі Сходу, які прямують у Європу. Що спровокувало таке рішення Анкари та як відреагувало на нього в Євросоюзі? Про це далі. Ранок суботи. Грецький острів Лесбос. Один за одним до берега причалюють човни з мігрантами. Їх перехоплюють європейські прикордонники, надають допомогу. Люди втомлені виснажливою і небезпечною мандрівкою, але рішуче налаштовані тут залишитися, в ЄС. Напередодні Туреччина оголосила, що більше не стримуватиме втікачів, які шукають притулку в Євросоюзі. Люди ринули до кордонів. Греція одразу посилила контроль. На пропускному пункті Кастаньєс виникли сутички. Поліція застосувала світлошумові гранати та сльозогінний газ. Біженці жбурляли каміння. У Греції заявили про намір тримати оборону і не пускати чужинців без документів. Заклики до Анкари навести лад лишилися без відповіді. Турецькі прикордонники просто не втручаються в ситуацію. Рішення Анкари відкрити шлюзи дуже невчасне для Брюсселя з огляду на боротьбу з поширенням коронавірусу. З 2016-го між ЄС і Туреччиною діяла угода про стримування мігрантів із Сирії. Анкара обіцяла максимально стримувати втікачів, а також приймати тих, хто проривався і прямував до грецьких островів. Брюссель зі свого боку зобов'язався прискорити переговори про членство Туреччини в ЄС, обіцяв безвіз і 6 мільярдів євро фінансової допомоги. За цей час на території Турецької республіки зосередили понад 3 мільйони 600 тисяч сирійців. Однак своєї частини угоди Брюссель так і не виконав, заявляють в Анкарі. Ми відчинили двері і до сьогоднішнього ранку 18 тисяч людей їх пройшли. Сьогодні ця кількість може сягнути 30 тисяч. І ми не маємо наміру найближчим часом перекривати потік. Європейському Союзу потрібно дотримуватися взятих зобов'язань. Ми не маємо дбати про таку велику кількість біженців, годувати їх. Рішення відкрити кордони Анкара ухвалила одразу після ескалації в Сирії. У четвер у Ідлібі сирійські війська за підтримки росіян розбили колону турецьких військових, які воюють на боці сирійської опозиції. 33 солдати – це найбільша втрата для турецької армії за десятки років. Анкара відкрила вогонь у відповідь. Через загострення, що почалося від початку року, тисячі сирійців почали тікати з країни в Туреччину, щоб згодом дістатися ЄС. Тут немає ніяких можливостей працювати, життя дороге. Ми чули від наших родичів у Греції, що там вищі стандарти життя. Ми зможемо ходити до школи, отримувати зарплату, тому пробуємо перетнути кордон. Ймовірно, відкритими кордонами Анкара також намагається втягнути Євросоюз у сирійський конфлікт і заручитися його підтримкою. Ердоган уже обговорив ситуацію телефоном із Ангелою Меркель і публічно попросив Путіна не втручатися. Ірина Іванова, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.